Друзі, вас вітає Українське агентство нерухомості Realtor 3D в сьогоднішній Іспанії. Ми знаходимося в місті Гандія, поруч з центральною частиною, з історичною частиною міста. Квартира лише 68 тисяч, тут 100 метрів квадратних. Ми знаходимося у вітальні. Простора вітальня, маємо нові вікна, металопластикові вікна. Тут також маємо невеличкий балкон, але вийти на нього не можемо, тому що зараз тут проживає родина з дітьми і трошки його перекрили. Маємо кондиціонер. В цій квартирі в нас 3 спальні і 1 санвузол. Ходімо дивитись. Вхідна зона. Ось така кухня. Столової зони тут немає, лише кухня. З кухні вихід на господарчий блок. Тут віконечко у нас в патіо. Як я вже сказала, тут ми маємо один санвузол. Санвузол досить просторий. Бажано з часом замінити плиточку, замінити віконечко. І спальні. Всі 3 спальні з вікнами в патіо. Найбільша спальня. Це друга спальня. І третя спальня, як ви бачите, скрізь нові вікна. Покажемо вам патіо. Отже, друзі, квартира лише 68 тисяч, велика, 100 метрів квадратних. Тут у нас 3 спальні і 1 санвузол. Ми знаходимося на 3-му іспанському поверсі 4-поверхового будинку. Ліфту тут немає. Чекаємо на ваші повідомлення. І зовні наш будинок. Квартира знаходиться на 3-му поверсі. Ось така вулиця. Чекаємо на ваші повідомлення.